Мільйони 300 тисяч українців виїхали за кордон від початку повномасштабної війни Росії проти України. Це останні дані ООН. Як наших громадян зустрічають країни Європи? Які можливості для них відкриваються і які труднощі чекають? Із власного досвіду розповість наш Дмитро Литвиненко, який з родиною виїхав у Словаччину. Ми вирішили вивезти дітей. Як багатодітний батько, я мав право з ними їхати, все троє плюс діток. Ми відносно просто перейшли польський кордон доволі швидко, і там з тої сторони нас чекав якийсь фестиваль. Здавалось, весь світ тебе зустрічає. Там були намети сітхи за Україну, там давали індійські страви, були шотландці в кільтах, і вони пропонували пледи, дякуючи, відмовляючись від національної їжі. Ми попрямували на вокзал, де нас знову зустрічала національна їжа. Ми допомагаємо українцям, роздаємо їсти. Всі подаки допомагають, багато ресторанів, кафе. Всі згуртувалися і під одною маркою. Світова кухня. І вони допомагають людям, українцям, всім, яким потрібно. Як будете їхати через кордон з дітками, будьте готові, що кожен, хто вас побачить, буде намагатися вашим дітям дати щось солодке. А всі знають, що стільки солодкого дітям точно не бажано. І взагалі вам будуть пропонувати все безкоштовне. Від сімки для телефону і до послуг адвокатів. І, звісно, весь транспорт тепер для українців, якщо показуєш паспорт, безкоштовно. Це вокзал Перемишля, я показав свій український паспорт і мені дали. Це квитки безкоштовно від Перемишля до Кракова. І це з Кракова до Братислави. Все безкоштовно, коли показуєш український паспорт. Колись під час сирійської кризи я багато знімав в Європі мігрантів і дуже дивувався, чому так багато молодих чоловіків їде. От українська хвиля, вона зовсім інша. Тут майже тільки жінки і діти, у яких дуже великі чемодани і бажаючих допомогти ті чемодани носити, десятки та сотні на кожній станції. Здається, всі нині хочуть бути дотичними до української історії. Так, така ситуація, що я певен, кожен нині мусить допомагати один одному. Та допомога дуже доречна, дорога виснажує. В Європі майже не буває наших нічних рейсів, багато пересадок, і між ними переселенці сплять часто просто на вокзалі. До речі, тут на вокзалі люди, як розумію, лишаються ночувати, і там буде кімната, багато там ліжок місць таких. Знімати там не можна, люди відпочивають, варто їх заважати, і я не буду. Наша дорога теж зайняла більше 30 годин, тепер трохи відпочинемо, і я обов'язково вам розповім про те, яке житло тут пропонують переселенцям, про статуси і права й обов'язки, які вони надають, тимчасовий, постійний, про школи, про лікарні, про стосунки з сусідами, які треба тут будувати, і про те, як люди, які переїхали, продовжують працювати на нашу спільну перемогу. З Братислави Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.